Кілька місяців знадобилося для того, аби ідею про створення команди втілити в життя. Основу її склали волейболістки Хмельниччини. Одна з них – 15-річна Дарина Мороз із Диражні. Задля гри в новаторі дівчина змінила місце проживання, переїхала в обласний центр. Тут і навчається. У команді вона – нападник. Коли я граю на задній лінії, я приймаю м'ячі, граю в шостій зоні. Коли я виходжу на передню лінію, я ставлю блок, нападаю або стою в захисті. Новаторка Олена Федоряк приїхала з Чернівців. До цього 2 роки грала в складі національної збірної України. У хмельницькій команді хоче добрати досвіду, мовляв, його забагато не буває. Нова команда, мені було дуже цікаво попрацювати з тренерами, які теж є свій опит. Очолює новатор колишній гравець хіміка з Одещини Тетяна Хілюк. Упевнена, ця команда доросте й до суперліги. Підбір дівчат досить непоганий, і я впевнена, що ми досягнемо хороших результатів. Колектив дуже дружній, взаєморозуміючий. Надіюся, буде добре. Зіграності ще, на жаль, немає, але надіюся, що під час тренувального процесу все ми наздоженемо. Мало ще провели часу разом. Гравців з інших областей запросили для того, аби укріпити команду. Такий костяк, котрий вже пройшов велику школу, це з Рівного, з Івано-Франківська, з Дніпропетровська, а так здебільшого наші місцеві. Нині новатор готується до матчів 2-го туру Вищої ліги чемпіонату України. Стартові ігри для хмельничанок закінчилися перемогою. Так, кажуть тренери, рости є куди. Хорошо зіграли. 2 перемоги – це дуже важливо для 1-го туру. Будемо працювати. Хорошо зараз відіграємо, постараємося. І потім буде 2 місяці перерви. І я так думаю, що ми ще підготуємось. Матчі 2-го туру заплановані на 19 листопада в Білій церкві, що на Київщині. Ярослава Антошевська, Юрій Чорний для інформаційного випуску.